У мене в руках запашна кава. А що це значить? Це значить, що у нас починається київський ранок, а київський ранок починається з найкращого. Що може бути краще, ніж кава вранці? Юліана Глава, от разом зі мною, що ти там п'єш? Я п'ю також каву. Ну, доброго ранку. Не будемо розповідати правду, що буває у ведучих у склянках зранку. 7:00 на UA Київ, київський ранок. І я рада вас вітати у чудовій компанії Івана Марулича. Да, ну я ж маю надпити, це як в театрі, знаєш, типу. Так, давай, паузу. Все, ми тепер можемо сказати, що 22 серпня, друзі, 7:00, прямий ефір. Як завжди, ми раненько прокинулися, щоб з вами зустріти цей день. Завтра день прапора, післязавтра день незалежності. Ну і, власне, сьогодні треба трошки попрацювати, тому що ще робочий день. І вже налаштуватися на вихідні, які цього року будуть трошки довшими, тому що буде додатковий вихідний у понеділок. Друзі, як завжди, багато рубрик, вони традиційні. Так. І, звісно, ми вас не можемо випустити з дому, якщо ви не будете знати, яка буде погода. А, до речі, ще хочемо розповісти вам про те, що сьогодні на вас чекає зустріч з нашими прекрасними гостями. До того ж, ми з вами розкажемо вам оглядовини, які готує команда «Київського ранку» усю ніч, для того, щоб найсвіжесенькі новини потрапили саме до нашого ефіру. Ну, а з приводу погоди я з тобою повністю згодна, тому що для того, щоб виглядати не тільки стильно, а ще й вдало до погоди, треба дізнатися її прогноз. За даними Укргідрометцентру, в день у столиці сонячно, без опадів. Вітер зі швидкістю до 6 метрів за секунду. Температура повітря у Києві від 22 до 24 градусів тепла. Такі ж показники у Вишгороді, Фастові і Тетереві. У Борисполі, Миронівці, Білій Церкві, Баришевці – до 29 градусів тепла. В Яготині – 30. Звучить як пісня. 29-30 градусів тепла. Спека у Києві та на Київщині, тож давайте насолоджуватися нею. Тому що це така прекрасна можливість вихідними поїхати кудись на природу. Тим паче вихідних у нас буде значно більше. І тим паче, якщо ви не встигли якимось чином позазмагати цим літом, є ще можливість. Тому що ніхто не знає, але я отак от по футболку засмагаю. Ага, цим... тобто ти засмаг тільки по футболку. Чому? Скоро. Тому що от я під софітами нашої студії. Слава, робота, телебачення. Я про те, що... хоча так, да, ти права, робота. Тільки робота щось в мене сьогодні цим літом було. Не беріть приклад з Івана Марулича, беріть приклад із нашої Ані Трофімової, яка і працює, і проводить свій час досить активно. Дійсно, почати ранок із зарядки – це логічно. І взагалі займатися спортом у будь-яку пору року – це дуже круто. І Аня Трофімова підготувала щось для нас цікавеньке, тому, будь ласка, вставайте зі своїх диванів, з ліжок і повторюйте за Анею. Сьогодні фітнес-тренер і бодібілдер Валерія та її учениця Юлія продемонструють спліт-тренування для жінок, спрямоване на опрацювання верхньої частини тіла, м'язів спини та рук. Початківцям рекомендується виконувати цей комплекс 1-2 рази на тиждень. Данный тренажер называется «Гравитрон». В нем мы проработаем широчайшую мышцу спины. Это фактически аналог подтягиваний. Но за счет того, что у нас здесь существует платформа, она будет помогать тебя подталкивать наверх. Широкий хват. Движение начинаем с того, что мы лопатки приводим к позвоночнику, опускаем плечики. На выдохе подтягиваем корпус наверх. Небольшая пауза. Полностью растягиваем мышцы спины. Концентрируйся на широчайшей мышце спины. Помни, то, что движение мы начинаем с того, что сводим лопатки, приводим их к позвоночнику. Очень часто девушки допускают ошибку, когда начинают подтягивать корпус руками, а не мышцами спины. Старайся грудь в потолок и максимально отключить мышцы бицепса. Продолжаем прорабатывать мышцы спины. Следующее упражнение – тяга гантели в наклоне к поясу. Опорная правая ножка, корпус наклонен вперед. Максимально растянула мышцу спины. На выдохе приводим лопатку к позвоночнику, гантель к поясу. Стараемся корпус держать неподвижным. Прогнулась поясница, вытянула ручку. Приводим к поясу. Раз. Два. Три.
концентрируюсь на чувствах, здесь мышцу 4. Следующее упражнение – тяга верхнего блока к груди узким хватом. Ноги под валик. Растянули мышцы спины. На выдохе опускаем рычаг наверх груди. Сводим лопатки. Немного фиксируем. Делаем небольшую паузу. Раз. Упражнение называется «Жим Арнольда», направленное на развитие передней и средней дельты. Исходное положение – гантели держим перед собой, ладони развернуты к лицу. Разворачиваем гантели, выжимаем над головой. Соединили гантели, теперь движение начинаем с того, что локти разводим в стороны. Доводим до уровня мочки уха, соединяем перед собой. Разводим в стороны, выжимаем. Движение начинаем с локтя. Рисуем как бы треугольник гантелями. Свели перед собой. Спліт-тренування – метод розділення тренувальної програми на частини, кожна з яких виконується в окремий день. З англійської мови слово «спліт» перекладається як розкол або розділення на частини. Таким чином, за короткий період часу можна детально опрацювати певну групу м'язів. Через кілька днів потрібно провести тренування на іншу групу м'язів. Наприклад, після опрацювання верхньої частини тіла, наступне заняття має бути спрямованим на м'язи ніг. Ух, запалили мене дівчата. Ну, просто зранку подивитися на гарних дівчат, які ще й займаються фізичними вправами, то для будь-якого чоловіка, мені здається, бальзам на душу. А для мене досить інформативно і цікаво, тому що я запам'ятовую, які ж там вправи будемо використовувати у вільний час. Ну, взагалі, такою свіженькою інформацією, ну як свіженькою інформацією, яка досить важлива для того, щоб себе почувати комфортно у нашому суспільстві, треба знати своє майбутнє, минуле і думати про майбутнє. А от з минулим нам допомагає Олена Гусева зі своєю рубрикою «Цей день в історії». Тож дізнаємося, про що вона нам розповість, що ж було такого у нашій державі 22 серпня на Києві та на Київщині, взагалі по всій країні. Ти готовий до цієї інформації? Я готовий, і це одна з моїх найулюбленіших рубрик, тому давайте не відкладати на потім. «22 серпня 1864 року відбулося підписання історичного документу. Женевська конвенція стала найпершою угодою, що гарантувала адекватне ставлення до поранених та захоплених в полон під час бойових дій. Женевська конвенція зобов'язує її учасників збирати на полі бою і надавати допомогу пораненим і хворим супротивника. Причому будь-яка дискримінація до поранених і хворих на основі статі, раси, національності, політичних переконань або релігії забороняється. Усі, хто опинився у владі супротивника, повинні бути зареєстровані, а дані про них повідомлені тій державі, на боці якої вони боролися. Медичні установи, санітарний персонал і транспорт для перевезення поранених користуються захистом. Конвенція стала конкретною підписаною угодою, яка визнається прецедентом міжнародного воєнного права. Важлива роль у підготовці і прийнятті конвенції належить Анрі Дюнану, свідку страждань і мук поранених і вмираючих французьких та австрійських солдатів після битви при Сольферіно у 1859-му. Саме Дюнан став ініціатором створення правил для всіх країн-учасниць військових конфліктів. Тож у серпні 1864 року в Женеві на запрошення швейцарського уряду відбулася зустріч дипломатів європейських країн з метою прийняття конвенції про вояків, які отримали поранення на війні. Перша багатостороння міжнародна угода встановлювала гуманітарні правила ведення війни, висунуті Червоним Хрестом. В основу Женевської конвенції було покладено ідею допомоги і заступництва усякому пораненому, незалежно від прийнятої ним сторони.
За документом, усі поранені і хворі, що перебувають в медичних установах, а також весь персонал цих установ, вважаються нейтральними особами. Тобто в полон вони не беруться і полоненими не вважаються. Недоторканими, крім поранених і персоналу, є й госпіталі, вся матеріальна частина, а також місцеві жителі, що допомагають пораненим. Тож 22 серпня стало переломним днем для мільйонів людей, що постраждали під час війни. 22 серпня 1865 року в Нью-Йорку був зареєстрований патент на винахід рідкого мила. Автором патенту став американський миловар Вільям Шеппард. Він відкрив, що якщо змішати звичайне мило з нашатирним спиртом, вийде густа маса, яка прекрасно змиває бруд. Не можна сказати, що винахід Шеппарда користувався популярністю. Про нього знали, але для широкого вжитку рідкому мило не вистачало зручної упаковки. Визнання прийшло більш ніж за століття потому. Відтоді, як у 1980 році, таку упаковку, а точніше маленьку пляшечку з кришкою-помпою, винайшов підприємець з Міннесоти Роберт Тейлор. Він назвав свій винахід «софтшоп» – м'яке мило. Однак Тейлор небезпідставно вважав, що його ідеєю можуть скористуватися конкуренти. Тож підприємець вирішив підстрахуватися. Він скупив всі кришки-помпи, які продавалися на американському ринку, а це 100 мільйонів штук. У США на той час їх виробляли тільки дві компанії. Жоден з конкурентів Тейлора не зміг придбати й десятка цього дорогоцінного виробу. А геніальний підприємець тим часом на продажу свого рідкого мила заробив 25 мільйонів доларів усього за півроку. Пізніше він продав бренд «Софтшоп» компанії Colgate Palmolive. Сьогодні цей гігієнічний засіб – невід'ємна складова сучасного життя. 22 серпня у 1812 році експедиція швейцарського археолога Йоганна Бурхарта неподалік Амана виявила руїни стародавнього міста Петра, зниклої Набатейської імперії. До того часу це загублене в пісках місто Йорданії було втрачено для сучасного світу. Неперевершене Петра, вирізане умілими зодчими безпосередньо в скелях, вражає неймовірною грою світла і тіні. Місцеві храми, тамтешні будиночки і вулички – усе з червоного піщаника. Велична дивовижна споруда скельного храму Ель-Хазна являє собою монолітну, віртуозно вирізану у камені будівлю. Цей архітектурний шедевр вважається найяскравішим прикладом прадавнього зодчества. Для архітекторів і досі лишається загадкою, як Набатеї зуміли витисти таке диво без використання будівельних лісів. Саме тут, за старовинними легендами, Мойсей створив чудо. Понад 2000 років тому серед суцільного піску та каменю, прямо зі скелі, пророк явив знесиленим людям воду. Про набатейську цивілізацію насправді відомостей небагато. Відомо, що набатеї до першого століття нашої ери вважалися найкращими майстрами роботи по каменю. Сама назва Петра у перекладі з грецької – камінь. Завдяки відкриттю Петри Йоганн Бурхард назавжди залишився в історії як видатний сходознавець та один з перших дослідників набатеї. 22 серпня 1966 року у Львові відомій акторській родині народилася заслужена артистка України, народна артистка України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, актриса Ольга Сумська. Ольга – друга дитина в сім'ї. Її старша сестра Наталя – також відома актриса і телеведуча. У дитинстві Ольга отримала музичну освіту. Почала грати на сцені вже у 5-річному віці, беручи участь у виставі «Дженні Герхард» у Запорізькому українському драматичному театрі. А зніматися в кіно почала в роки студентства, ще у 83-му. Зігравши свою першу роль панночки у фільмі «Вечори на хуторі біля Диканьки». Наприкінці 90-х Ольга була актрисою Київського національного академічного театру російської драми імені Лесі Українки. На сцені цього театру вона грала в спектаклях «Самовбивця», «Скажені гроші», «Дама без камелі», «Ревізор», «Сон в літню ніч», «Неймовірний бал». Однак найбільшу популярність Ольга Сумська отримала, виконавши роль Роксолани в одноіменному серіалі. Крім Роксолани, яка стала візитною карткою актриси, Сумська знялася в багатьох фільмах, мюзиклах і серіалах. Найбільш відомі з них – «Голос трави», «Пастка», «Записки Карпатого Мефістофеля», «Кілька любовних історій», «Попелюшка»,
«Я лялька», «За двома зайцями», «Повернення мушкетерів», «Тіні незабутих предків» та багато інших. Також Ольга Сумська відома роботою на телебаченні та участі в численних шоу. Вітаємо чудову актрису з днем народження. Ти в своєму, мій тетечка? Якби ми не привезли її сюди сьогодні, завтра її сніжне Рождество обійшлось би нам в півмільйона. Дякуємо Олені Гусовій за таку чудову рубрику «Цей день в історії» і приєднуємось до привітань Ольги Сумської з днем народження. Обов'язково запросимо її до студії, так, Іван? Звісно, чекаємо вас, пані Олю. Ну, можливо, не сьогодні вже, але в наступні дні обов'язково. Обов'язково. Ну, і завжди у нас є підбірка новин, які готують наші колеги, ми разом з ними, про те, що відбувається в наших соцмережах, і зрібки зараз прочитаємо ці новини для вас. А я з задоволенням розпочну. Дякую тобі, Іване. 24 серпня на пішохідному мосту над Дніпром відбудеться унікальне шоу нової колекції одягу. Обрана локація досить символічна. Дніпро об'єднує північ і південь. Міст з'єднує захід і схід. Так само відкрите сучасне мистецтво єднає нашу державу. Показ відбудеться в рамках офіційного святкування Дня Незалежності України за підтримки Міністерства інформаційної політики України та національного бренда Ukraine Now, Міністерства молоді та спорту України та Міністерства культури. Отак от яке об'єднання. Партнер заходу – громадська організація «Спільна перемога». За словами організаторів, дихання Дніпра та мальовничий вид на Старий Поділ і Володимирську гірку є природною складовою атмосфери шоу. Естетичний акцент дійства – виставка фешн-фотографій Валентина Кармінського. А я ще й маю надію, що наш пішохідний міст між парком Володимирська гірка нас просто не підведе цього разу, як були проблеми зі склом раніше. Ну, так. Ну, все одно. Бачиш, так чи інакше, хоча й мосту там декілька... декілька місяців нашому новому мосту, але він вже став реально київською такою легендою. Так, ну бачите, у Києві багато мостів і кожен має свою історію. Саме так. Ну а ми від веселих новин до трохи не таких веселих. Тому що нам до нас прийшли новини з байкового кладовища. Як... Новини з кладовища. Стандартного на київському ранку. Буває таке. 7:17. Новини з байкового кладовища. Друзі, на цьому легендарному цвинтарі не знесуть червону стіну. Департамент охорони культурної спадщини направив припис на адресу ритуальної служби спеціалізованого комунального підприємства з вимогою не проводити будь-які роботи на території байкового кладовища. Про це повідомляє прес-служба КМДА. Комплекс «Байкове кладовище» має статус пам'ятки національного значення. Огорожа, що щойно... Що там з огорожею сталося? Дійсно, як і з нашим планшетом. Огорожа є щойно виявленим об'єктом культурної спадщини. Департаментом підготовлено відповідний припис про заборону робіт із огорожею до надання на розгляд науково-проєктної документації в установленому порядку. Про це наголосив директор Департаменту охорони культурної спадщини Олександр Никоряк. Окрім того, до Міністерства культури направлено лист щодо проведеного обстеження об'єкту, і отже, наразі будь-які роботи зі стіною байкового кладовища проводити не можна. Якщо вас хвилювала доля червоної стіни на байковому кладовищі, ви прокидалися і засипали з цією новиною, все поки нормально. В порядку. Ваня проконтролює. Спіть спокійно. Ну, а я хочу наголосити на тому, що дійсно такі комплекси, як байкове кладовище, як Личаківське кладовище у місті на Львові, взагалі вважається культурною спадщиною і досить цікавим об'єктом. Тому треба відноситись до нього з пошаною і берегти нашу спадщину. А я сьогодні гуляю мостами нашої столиці. І наразі переміщаюся до Подільсько-Воскресенського мосту, який поступово набуває зовсім іншого вигляду. Про це написав мер столиці Віталій Кличко і виклав неймовірне відео на своїй сторінці у Фейсбук. Далі цитата. «Сьогодні міст частково звільнили від іржавих тимчасових опор, і ці роботи активно тривають. Залишилося прибрати іржаві конструкції з боку лівого берега. Цей процес ми плануємо закінчити на початку жовтня. Що ж стосується планів запустити автомобільне сполучення новим мостом до кінця наступного року, це цілком реально. Сьогодні на об'єкті відбувається підготовка до асфальтування з'їзду на набережне шосе. Там здійснюють гідроізоляційні роботи. Також бетонують опори для металевих конструкцій частин мосту зі сторони Подолу та на Русанівських садах. Про це нам написав
очільник столиці. А для того, щоб відчути масштаби будівництва, то давайте ми це відео Такий відос цікавий, прям слоумо. Цікавий відос, слоумо, масштабні досить роботи. Матимемо надію, що міст відкриють якнайшвидше. Ми задоволені будемо ним користуватися. І, ну, знаєш, полегшить транспортне сполучення у місті. Друзі, а вже завтра, 23 серпня, у кінотеатрі українського фільму «Ліра» спеціальний показ до Дня Незалежності України. Стрічка режисера Ігоря Малахова «Своя доля. Сон». 97-го року. Майже як я, за віком. Це документальний фільм з архівної кінохроніки початку 20-го століття, що переважно оприлюднена вперше. Матеріали фільму десятки років під грифом «секретно» знаходилися у спецсховищах архівів декількох країн. На них життя людей на українській землі, що демонстрували в радянські часи, що було незручно і шкідливо. На цих плівках гідне і красиве життя людей, щасливі обличчя, події, пам'ять, про які треба було стерти з нашої історії. От слухай, так. Велику кількість сторінок нашої історії було, на жаль, стерто, велику кількість кінохронік було взагалі знищено. Тому це дуже круто, що такі фільми не тільки знімаються, і така документальна хроніка у нас є, а що і навіть через стільки років ми її дивимося, транслюємо у кінотеатрах. Тож, якщо у вас буде час 23 серпня, обов'язково завітайте і подивіться стрічку Ігоря Малахова «Своя доля. Сон». Правильно ж? Так, да, радимо отак от провести ці дні. Отак от проводимо їх із користю. А я переходжу до стандартних і буденних проблем. Тому що представники комунального підприємства «Муніципальна охорона», яке складається переважно з учасників бойових дій на Донбасі, провели мітинг біля антимонопольного комітету. Муніципальники вважають, що початок розслідування їхньої діяльності з боку Київського обласного територіального відділення антимонопольного комітету паралізує усю роботу з охорони комунального майна столиці. Про це повідомляє муніципальна охорона на своїй сторінці у Фейсбук. Зокрема, комунальникам закидають монопольне становище на ринку надання охоронних послуг. У муніципальній охороні вважають, що насправді йдеться про необґрунтовану та замовну спробу заблокувати їх роботу на поталу приватним структурам, які звикли успішно освоювати міський бюджет, охороняючи силами пенсіонерів об'єкти за кошти, на які можна найняти мотопіхотне відділення. Ну, слухайте, ситуація двобока, двояка. Подивимось, як буде далі, як реагуватиме антимонопольний комітет, а комунальникам побажатимемо тільки того, щоб в них завжди була можливість зберегти нашу культурну комунальну спадщину. Друзі, а наступну новину не взяли в «Магнолія ТВ», а ми залюбки. Під Києвом спіймали агресивного викрадача корів. У Броварах чолов'яга напав на працівника ферми, бо хотів красти корову. Про це повідомляє прес-служба поліції Київщини. Цікаво. Тобто ми не видумали це. Зловмисник вдарив потерпілого в щелепу, відтак останній втратив свідомість. Інші співробітники ферми викликали на місце подій правоохоронців. Про це оці, власне, правоохоронці повідомляють. Угу. Нападником виявився 30-річний чоловік, який перебуває у розшуку чернігівським відділом поліції за неявку до суду. Тобто він у розшуку і ще пішов. У нас і так проблеми, ще він за коровою пішов. По нас за коровою. Нещодавно його випустили під домашній арешт за аналогічний злочин. Ага!
Ось де вона та корова зарита. Любителю чужих свійських тварин висунуло звинувачення за двома статтями Кримінального кодексу. За розбій та грабіж йому загрожує до 10 років тюрми. Ось так. Не треба красти коров, і тебе от не закриють. Не написано, як відреагувала лідер радикальної партії на цю новину. Але, ну, так от, у нас є такі. От так от. А я переходжу до столичних новин. Не таких, до речі, цікавих, як про корів, але все ж таки. У Києві 6 малолітніх руфарів залізли на північний міст, щоб зняти їх з переправи, залучали взагалі рятувальників. Ну, чого ви туди полізли? Про це нам повідомила прес-служба ГУ Державної служби з надзвичайних ситуацій у столиці. В оперативно-координаційний центр головного управління ГСЧС України в місті Києві надійшло повідомлення від служби 102 про те, що на північному мосту на висоті у 100 метрів знаходяться 6 дітей. Для відкривання заблокованих дверей, що ведуть на сходи моста, використовувався бензоріз. І йдеться в повідомленні. На щастя, всі живі та неушкоджені. Слухай, вони навіть бензоріз взяли для того, щоб пробратися. Я взагалі думаю, що у мене дитинство таке було сумне. Ніколи не повторюйте такого, це не потрібно нікому. Будьте обережні, обачні. І дійсно, якщо закриті входи на дахи будівель, на мости, це означає, що там просто-напросто небезпечно. Бережіть себе і своїх близьких. Да, ну, друзі, а продовжить наш огляд новин сюжет від нашої Ані Трофімової, яка вранці готує не тільки зарядку, не тільки сніданок, але й ще спеціальні сюжети. От наступний сюжет називається «Леді на велосипеді». Через 70 років після винаходження велосипеду у 1890-1900 роках його опанували жінки. Спочатку це шокувало громадськість і вважалось чимось епатажним, скандальним і навіть непристойним. Але цей крок став справжнім проривом у боротьбі за права та свободу жінок. Для їзди на велосипеді дами позбавились від незручного одягу – корсетів, кринолінів і важких суконь. І одягли прогресивні на той час велосипедні жіночі шаровари. У 1894 році два бостонських джентльмени оголосили, що ставлять $10,000 на те, що жодна жінка не зможе об'їхати світ на велосипеді. Тоді 24-річна журналістка Енні Лондондері прийняла виклик, перетнула на велосипеді планету Земля за 15 місяців і, повернувшись до рідного Бостону, виграла заслужений приз. З тих пір для багатьох жінок того часу велосипед став символом перемоги, свободи і незалежності. Сучасні дівчата також підтримують велосипедний рух. Для цього кожного літа збираються у Києві на жіночий велопарад. Перший такий велопарад провели у 2010 році. Тоді у ньому взяли участь лише 17 дівчат, а цього року учасниць було вже близько 500. Мета велопраду дівчат – продемонструвати, що велосипед – це транспорт, а не лише спорт, і що ним можна їздити за будь-якої нагоди, в будь-якому одязі і будь-куди – на побачення, в театр, в музей, на прогулянку. Жінок в Києві їздить дуже мало на велосипедах. За нашими підрахунками, це від 11 до 20%. І це показник низького рівня безпеки пересування по місту на велосипеді і запит на безпечну велоінфраструктуру. Незважаючи на небезпеку їзди по дорогах столиці, учасниці велопараду розповіли, що використовують велосипед як повсякденний вид транспорту. Я їжджу на велосипеді, їжджу часто. Мене не устраює велоструктура Києва. Хочеться велодорожок, хочеться більше уваження к велосипедистам. Неуваження зі сторони водителів, ніколи не пропустять лишній раз, ще й можуть обругати. И также очень сложно на пешеходных дорожках, так как пешеходы очень часто идут у себя в телефонах, не видят, не пропускают, тоже ругаются. Я не езжу по дороге, потому что я боюсь, я езжу только по тротуарам. Это по тротуарах заборонено взагалі? Ну, значит, я нарушаю закон, но как бы другого выхода я не вижу, потому что по дорогам это еще опаснее. Що ви їздите без захистів безпеки? Розкажіть, чому? Мій захист безпеки – це передбачувана поведінка на дорозі, це світловідбивачі, яскравий одяг також додає помітності. Я працюю в Міністерстві енергетики, вугільної промисловості України. У нас на роботі здійснюються такі гарні умови,
для того, щоб велосипедом можна було комфортно приїхати на роботу. У нас є і стоянка зроблена для наших велосипедів, і є душова кабіна. У мене такий діловий стиль, я ж працюю в міністерстві, і юбочка, і спідничка, і платтячко. Раз і сіла, і поїхала. Києву дуже не вистачає велоінфраструктури, це велодоріжок, місць для паркування, де жінки, всі, ну, чоловіки, всі учасники руху можуть почуватися себе безпечно. Сподіваємось, що влада прислухається до потреб українських велосипедисток. У Києві з'явиться більше велодоріжок і місто стане безпечним і зручним для всіх, хто обирає цей вид транспорту. Друге серпня ми розпочинаємо інформаційний четвер, будемо говорити про життя столиці та регіону. Масштабна спецоперація. Поліція Київщини затримала учасників озброєного угрупування у Києві, Вінниці та Черкащині. Організована банда нападала на елітні помешкання громадян Київщини та інших регіонів, погрожуючи власникам фізичною розправою. Вони виносили гроші та дорогоцінні речі. Після обшуків за місцем проживання зловмисників було вилучено зброю, вибухівку та частково награбоване майно та автівку, на якій пересували зловмисники. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Бандитизм». КМДА заборонило проводити заміну огорожі на Байковому кладовищі до подання проєкту. Департамент охорони культурної спадщини заборонив комунальній ритуальній службі проводити будь-які роботи на території кладовища, які суперечать вимогам закону України про охорону культурної спадщини. Про це йдеться у відповідному приписі департаменту. Має статус пам'ятки національного значення. Огорожа є щойно виявленим об'єктом культурної спадщини. Департаментом підготовлено відповідний припис про заборону робіт із огорожею до надання на розгляд науково-проєктної документації в установленому порядку. Чаклунки-дивачки. Прем'єра такої вистави відбулася в театрі юного глядача у Києві. Усі ролі виконують діти, серед яких ті, хто має проблеми зі слухом. У виставі йдеться про те, як повернути можливість чути. Проект реалізує інклюзивний театр «Почути світ» для дітей з вадами слуху з усієї України. Керівниця проекту Ірина Лисенко каже, що вистава інклюзивна, але не тільки для дітей з вадами слуху, а й без. З подробицями Вікторія Бичок. Ну чого це ви кричите? Дивись, кого ми знайшли? Він сидить під кущем, трясеться. Інеса має вади слуху, проте її гру не відрізнити від діток, які чують добре. На питання, ким станеш, коли виростеш, відповідає. Я хочу стати актрисою. Ігор чує добре. Каже, труднощів у спілкуванні з дітьми, які чують погано, не було. Він розповів, для чого ставили виставу. Ми її ставили для того, щоб щоб глухі діти не боялись такої ж компанії, не боялись ставити собі імпланти. Анастасія грала відьму червоноволоску. Неймовірно, подумати тільки, він так ходить, що листя з дерева сипається, тобто падають. З букетами квітів у руках вона вже мріє про велику сцену. Якщо люди не чують, це не означає, що вони зовсім інші, і з ними ніхто не може гратись. Ти відразу погодилась на роль? Ти хотіла грати? Так. Да. Ти плануєш, можливо, стати акторкою в майбутньому? Я хочу стати акторкою, так. Да. Режисер-постановник вистави Марія Юшко розповідає, працювати з дітьми було неважко, адже у них була спільна мета – працювали як професійні актори. А діти, які приїхали на цей проект, вони горіли цим, вони хотіли виступати, вони старалися. В них були моменти, їм було важче дещо зрозуміти, що я хочу від них отримати. Трошки важче було запам'ятати тексти. Але від того, що вони горіли цим, що вони хотіли це робити, вони були дуже зібрані, вони працювали над цим. І я скажу чесно, навіть працюючи зі здоровими дітьми, вони не завжди так відносяться до вистави. Їх іноді треба заспокоювати, збирати,
пояснювати, в чому, навіщо вони мають працювати, для чого вони роблять. Тут, звісно, ми пояснювали, що це вистава, ви маєте виступати, ви маєте показати в першу чергу, які ви гарні, які ви неймовірні. Але вони набагато зібраніші були, в них була мета, яку вони хотіли досягнути. І це реально неймовірна робота саме їх, в тому, що вони змогли це витримати. В нас були діти, які працювали зранку до вечора, як професійні актори. Підготовка до вистави тривала 18 днів. За словами організаторки, участь у виставі дає дітям поштовх для розвитку. Я бачу, як впродовж 18 днів вони дуже змінилися. Навіть були діти, котрі не дуже так ставилися. Думаю, я не хочу грати в виставі, не хочу. Проходить там 3 дні, дитина приходить до мене і каже, ви знаєте, я хочу. Можна роль без слів. Я кажу, добре, буде роль без слів, добре, не вчити слова, добре, я тебе розумію, літо, не хочеш вчитися, я хочу, каже, відпочивати. Проходить десь ще дня 3-4, і дитина починає грати ключову роль зі словами, і більше того, він приходить через 2 години, каже, я вже вивчив слова. Над створенням п'єси працювала ось ця жінка. Каже, на репетиціях була, але деякі епізоди будуть і для неї несподіваними. Свого бачення додавала режисер-постановник. Письменниця пояснює, чому вистава має назву «Чаклунки-дивачки». Це про маленьких відьмочок, які пізнають світ. Вони дізнаються перше, що таке листопад, вони його лякаються спочатку, потім така кумедна ситуація виходить. Також вони дізнаються, що не всі однаково чують, що, наприклад, зайчик, якраз там герой, який не чує такі чарівні речі, як шум моря, як спів вітру, і вони йому намагаються допомогти чарами. Вистава мала музичний супровід та відео, яке створювали самі діти. Також юні актори самотужки виготовляли декорації. Одягнені в кольорове вбрання, яскраві перуки та макіяж, діти готувалися до вистави не одну годину. Після вистави глядачі ще довго аплодували юним акторам. Організатори планують продовжити показ вистави в містах, з яких приїхали діти. Вікторія Бичок, Дмитро Давиденко. Новини на Суспільному. Наразі у мене все. Зустрінемось рівно о 8:00. Легкого ранку вам. Зараз для вас прогноз погоди. За даними Укргідрометцентру, в день у столиці сонячно, без опадів. Вітер зі швидкістю до 6 метрів за секунду. Температура повітря у Києві від 22 до 24 градусів тепла. Такі ж показники у Вишгороді, Фастові і Тетереві. У Борисполі, Миронівці, Білій Церкві, Баришевці – до 29 градусів тепла. В Яготині – 30. Там
сам я. Без тебе моя любов немов розкидане на мисто червоне в снігу лежить. Навколо застигла ніч і віє холодом навмисно світає душа, не спить. Летить, шукає тебе душа моя, бо знає, де ти, там я. Здогадайтеся, як я підвищую врожайність на моїх полях. Більш висока врожайність. Більш широкий вибір груп стиглості гібридів. Більш витривалі і стійкі до вилягання сорти. Більш стійкі до водного стресу сорти. Більш стійкі до хвороб і шкідників сорти. Компанія за фінансової підтримки Європейського Союзу. Іване, часто користуєшся енциклопедіями? Да майже щодня, Юліано. Як без енциклопедії? Знаєш, що я зараз в руках тримаю? Не знаю. Я тримаю агіографічну енциклопедію. Агіографічно. Знаєш, що це таке? Ні, поки що ні. У нас буде з тобою можливість дізнатися, тому що до нашої студії, ви вже розумієте, завітав наш перший гість. Друзі, хто слідкує за нашою програмою, знає, що у цій порі у нас є цікаві гості. І сьогодні це Владислав Дятлов, історик, провідний науковець музею історії Десятинної церкви. Добрий ранок. Доброго ранку. Пане Владислав, вже так анонсували. Розкажіть, що я зараз тримаю в руках і що ж таке агіографічна енциклопедія взагалі? Ну, агіографія – це життєна література. А, тобто все агіос, так просто. Агіос – святий, графу – писати. Тобто це життя святих, це окремий напрямок і жанр християнської церковної літератури, він дуже древній. Угу. От, але ми живемо в час енциклопедій, тому що в кожному житті, окремому або в збірці, іноді немає можливості розповісти все. Тим більше, що є жанрові вимоги. Угу. От, а наука має дати свій коментар.
Тому в даному випадку це результат проєкту енциклопедичний. Тобто тут в цій енциклопедії вдалося зібрати всі житійні відомості з церковних джерел про києво-печерських святих. Угу. Це енциклопедія києво-печерських святих. Дані з гімнографії, тобто з богослужбових текстів, з картографії навіть, бо це ж лавра, це печери, а на картах змінювалися дані про те, де і чиї мощі спочивають. От. З наукової літератури, бо є класична література, є щось, якісь сучасні розвідки, до речі, їх дуже багато цікавих, принципово нових. От. Ну і тому це тепер от в такому форматі. Така серйозна взагалі робота. 800 сторінок інформації. Інформації дуже багато. Хто у нас на обкладинці? Що це за ікона? Давайте розкажемо саме про неї. Вона досить впізнавана. На обкладинці преподобний Антоній Києво-Печерський. Це батько всього чернецтва в давній Русі київського періоду. Це засновник Києво-Печерської лаври, першоподвижник. І ця ікона знаходиться над його надгробком у ближніх печерах Києво-Печерської лаври. Ікону написано на початку 19 століття. От, дуже впізнавальна вона серед багатьох прочан, які відвідують лавру. Ну і вона дуже красива. Ми так розуміємо, що дійсно робота дуже клопітка над такою великою книгою, над такою енциклопедією. Яка команда потрібна для того, щоб таку роботу зробити? І як багато часу пішло взагалі на видачу цієї книги? Команда велика, справді. І я би сказав, широко кажучи, що для мене в цій команді є і люди, які 30 років тому, може, самі того не усвідомлюючи, взяли в цьому проєкті участь, бо все почалося з того, як десь років 13, це наприкінці 80-х, я почав ходити до лаври, просто для себе відкривати заповідник, музей, історію. Да? І потім вже було кілька таких цікавих подій. Наприклад, у 89-му році мій друг, на жаль, вже покійний. Може, дивно лунає, що друг, бо це людина, яка у дідуся мені б годилася. Це ветеран війни. Він пройшов від Керченської протоки до Відня війну. Він помер у 2004 році, Юрій Олексійович Борисов. От він мені дав почитати другий том опису Києва Закревського. Це класична робота, це 19 століття. От, і там я знайшов таблиці порівняльні, як змінювалися переліки печерських святих на різних мапах 17, 18, 19 століття. От, і це була одна з таких ситуацій, коли я для себе відкрив проблему, що виявляється, нетотожними є списки печерських святих у Києво-Печерському Патріарху. Це класична середньовічна книжка. Головна книжка. Потім так є інші переліки у богослужбових текстах, є інші на різних картах печер. І вони між собою взагалі вони в цьому співпадають. Так, і це проблема, бо виявляється, а скільки ж взагалі печерських святих, про яких існують дані, про яких ні. І яке джерело дійсно є правдивим у цій ситуації. От. І саме тоді, у 89-му році, 30 років тому, прийшла думка, що потрібно, крім Патріарха, мати ще для наукового... Тобто систематизувати цю інформацію в науковому форматі. От. Але справа була в тім, що на той час, що таке 89-й рік, ще існує Союз, рік минув час перебудови, так, складно. Ще рік, як відсвяткували тисячоліття хрещення Русі, тобто все тільки починається. Багато тем церковно-історичних з них нарешті зняли з оборону. От. І багато шарів в цій темі Києво-Печерського собору, вони були недослідженими. Наприклад, не було перекладено після Патріарха, це книжка номер 2 в історії лаври, це Тератургіма Афанасія Кальнафойського. Це часи вже перед Хмельниччиною, часи Могилянської доби. Були тільки цитати в науковій, церковній літературі. Але повного докладного перекладу його не було. А там дуже багато інформації, яку додавали в 17 столітті. І багато-багато інших речей, питань не було вирішено на той час. Зараз вони вирішені. Працювати було над чим. Тому було багато людей, які за ці роки щось опублікували, дослідили. Було багато дуже цінних консультацій
таких в приватному порядку від моїх колег, які працюють у Національному Києво-Печерському історико-культурному заповіднику. Було просто багато людей, які повірили, підтримали, підставили плече. Чудова команда видавництва Києво-Печерської лаври, діючого монастиря, чудова робота фотографа, який, бо це енциклопедія надає не лише текстову інформацію, тут зібрано і класичну іконографію. Гравюри, типові зображення, які у печерах існують над мощами вже з першої половини 19 століття. От, і все це треба було опрацювати, зверстати, зібрати, розташувати. Який проміжок часу саме на видачу роботи видавництва пішов? Коли вже була зібрана вся інформація, процес редагування і процес видачі в тому вигляді, який ми бачимо? Ну, вже друк – це там лічені місяці, от, а над рукописом робота тривала півтора роки. От, ну і плюс там, я навіть не рахував, бо це не день за днем було, а так з певною періодичністю. Зустрічі були, коли треба було вже коригування, да, верстка, це такі. Тобто сам процес її створення порівняно невеликий. Де і ці 30 років, це так епізодично йшла робота. Але от так цікаво, рівнесенько 30 років від первісного задуму, да, до нарешті втілення. Ми трошки дізналися, як ви приходили до цих матеріалів. Як взагалі зараз молодь звертає увагу на власне історію в такому аспекті? І ми знаємо, що ви батько, у вас є діти, можливо, вони вже цікавляться історією. Як взагалі долучати молодше покоління до вивчення таких матеріалів. І чи можливо можна цю книгу вважати книгою, яку можна використовувати не тільки в профільній діяльності, а й як для дійсно заохочення? Ну, я почну трошки з кінця. Щодо цієї книжки, то вона і зорієнтована таким чином, аби ним міг користуватися не лише вірянин, це взагалі, от щоб розкрити цю тему. Угу. Хто такі печерські сліди? Бо серед них є Нестор, літописець, Агапіт, лікар давньоруський Гіппократ. Тобто це люди, які колись, ну, частина цих людей, це... Про кого знаємо усі ми зі шкільних уроків. Ті, хто уособлював давньоруську культуру, вже християнізованої Русі. От. Щодо того, як залучати молодь до того, аби займатися історією, я нічого, мабуть, нового не сказав би. Ну, по-перше, це зустріч. Має відбутися зустріч з історичним джерелом. Може, з якоюсь сучасною, але вже історичною подією. З вчителем, який гарний фахівець, людина на своєму місці. Бо треба вміти подати історію. От. З музейним простором. З бібліотекою, з архівом, там, де історія живе і навчає. Тобто поки пишитися в архіві і живе і навчає. А так. З приводу самого музею, чи цікаво там дітям? Що зараз можна побачити, які експозиції? Якщо так, знаєте, згадати свої шкільні роки, то музей, нудно, всім класом привели, тьотя-екскурсовод розказала таку нудну-нудну історію. Ми всі позіхаємо півгодинки і їдемо в кафе. Як зараз це все проходить? Чи цікаво? Ну, щодо моїх колег у музеї історії Десятини церкви, я можу сказати, що це подвижники своєї справи, це люди самі по собі цікаві, і вони вміють цікаво подати, а від цього багато залежить. Щодо експозиції, то зараз тимчасову експозицію розгорнуто саме тут поруч з нами, у олівці телевізійному. Кілька кроків, і ви так, вже... Так, за адресою Юрія Глінка, 42, можете завітати і подивитися цю експозицію. От, ну, вона дозволяє, ця експозиція, пройти крок за кроком всю історію Десятинної церкви. Ми, коли кажемо Десятинна церква, ми одразу собі що уявляємо? Хрещення Русі, часи Володимира, і потім монгольську навалу, коли цю церкву була зруйнована. Але ж після неї, на зламі 16-17 століття, був Микола Десятинний, маленька парафіяльна церква, дерев'яна, да, впритул до руїн тієї давньоруської. Потім була Могилянська церква Різдва Пречистої. Потім була церква Стасівська, так тобто звана. Тобто всі знають тільки один проміжок історичний, коли, ну, на більш-менш початку, щось там... а далі потім вже плаває, скажімо, да, да, да. А Могилянська церква простояла 2 століття, Стасівська існувала 100 років. І навіть зараз простір Десятинної церкви сучасний, він дуже цікавий, бо на поверхні над фундаментами, над залишками, рештками фундаментів є трасування просто неба, і там навіть вже один раз відбулося богослужіння, а поруч є мініатюрна церква, збудована ще у 2007 році. Коротше кажучи, їхати, гуляти і дивитися. І розказувати можна багато, але краще один раз побачити. Через Десятинну церкву можна багато в широкому сенсі про історію зрозуміти. От як відбувалася християнізація
Русі. Як потім князі, наприклад, з різних кланів, вони ворогували між собою, але от черговий князь приходив до Києва і обов'язково відвідував Софію Київську і Десятинну церкву, бо Десятинна була поруч з кафедральним Софійським, і вона сприймалася як меморіал хрещення. Там був саркофаг Володимира, тобто це між собою могли бути вороги, але і той, і інший віддавали от пошану таким святим. Таким. Теж таке цікаве спостереження, яке відображене літописцем у 1150-х роках, середини 12-го століття. Тобто Десятинна церква все-таки притягувала до себе навіть тих людей, які між собою не могли знайти у інших питаннях спільну мову. Якщо говорити про те, коли і як можна відвідати цей музей, чи є певні проміжки роботи, які можна прийти чи не можна прийти, якісь вихідні, щоб ми могли нашим глядачам розповісти, у який час досить зручно і комфортно сходити до музею. Наша експозиція ось тут в Олівці зараз базова, вона працює з 11 до 16 години. От можна прийти подивитися. Ми мріємо про те, коли у музеї буде достатньо велике приміщення, аби ми приймати відновили постійну експозицію на своєму полі, так скажемо. Бо раніше у нас музей розташовувався на Володимирській 6, там у нас була власне і площа, де працювали науковці, і була площа експозиційна. От. Але зараз ми на обсерваторній, от так склалася сучасна наша історія. От. Але з іншого боку, всі з половини Києва бачать, де розташований олівець. І це дуже зручно. Дякую, що до нас завітали. У нас тільки побачили Льоця, що й завітали. Да. У нас в студії був Владислав Дятлов, людина, яка фактично створила вибух у нашій свідомості щодо цієї теми. Мені дуже цікаво тепер вже прийти в музей, дізнатися більше. Експозицію. Вийдемо з тобою і подивитися експозицію. А зараз вам пропонуємо подивитися музичний кліп, бо у нас зараз музична стрінка. Дякуємо, гарного дня. Вбиває, робить тебе сильніше, ти ніби ще дишиш, раптом ледь не вмираєш. Життя дає тобі здачі, планета з-під ніг тікає, і все, що тебе не вбиває, нехай тебе не лякає. Друже, де ж твої друзі, з якими ти йшов так довго? Ніхто не питає, не кличе, ніхто не чекає вдома. Так високо разом літали, а падати вниз самому, розірвані вщент крила. Ти не покажеш нікому, бо вдача ласкає сильних. І ти длінний не лузер, де поки ти віриш і мрієш, де поки ти б'єшся і любиш. Коли твоє серце ржавіє, коли ролокостер несеться, здається, нічого не вдієш, ти тільки здається. Все, що тебе набиває, робить тебе сильніше, ти ніби ще дишеш, раптом ледь не вмираєш. Життя дає тобі здачі, планета з-під ніг тікає. Що тебе не пиває, нехай тебе не лякає. Друже, ми ранені хижі звірі, яким рятувати всесвіт. Навіщо тобі твоя віра, якщо ти не віриш у все це? Не пів порожня надія, рятує від порожнечі. Навіщо тобі країна, якщо ти плануєш втечу? Дорога кінця немає, а ти пройти її маєш. Життя полюбить навзаєм, лиш тих, хто прийшов по краю.
лиш тих, хто не відхилився, хто не рахував зиски, хто стиснув зуби і бився за чесне і вічне. Все, що тебе набиває, робить тебе сильніше. Ти ніби ще дишиш, раптом не вмираєш. Життя дає тобі здачі, вона десь під ніг тікає. Все, що тебе набиває. Підіймай, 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 сяй, лети. Годиннику вже 8, а отже у Київському ранку час новин. 4 підозрюваних в організації замовного вбивства 2 жінок затримали. Про це повідомила речник СБУ Києва та області Ольга Супрун. Нагадаю, мова йде про 50-річну Надію Головач та її 31-річну доньку Юлію Зайковську. Жінки виїхали 17 серпня з міста Бровари до Києва і зникли. Автомобіль, на якому вони їхали, правоохоронці знайшли 19 серпня. Під час спецоперації, а саме інсценування вбивства, яке спільно провели працівники СБУ, поліції, прокуратури Київщини, правоохоронці вийшли на групу замовників. Мати та донька лишилися живі. Оперативники спецслужби встановили, що замовником є мешканець Броварів, один із власників промислово-будівельної компанії, який через посередника замовив вбивство своєї колишньої дружини та її доньки. За отриманою інформацією, колишнє подружжя оскаржувало через суд право власності, зокрема на частки в бізнесі, на рухоме і нерухоме майно. За вчинення вбивства зловмисник обіцяв виконавцям 50 тисяч доларів США. Для попередження особливо тяжкого злочину оперативники СБУ вивели посередника на умовного кілера та надали йому докази виконання завдання. Тобто було проведено контроль за вчиненням злочину і здійснено імітацію вбивства громадянок. Для підтвердження ліквідації жертв замовнику зроблено відповідні постановочні фото і було оприлюднено інформацію через засоби масової інформації щодо їх зникнення. Наразі зловмисникам вирішується питання про оголошення підозри за замовне вбивство. І також в Броварах було затримано його посередника та його дружину, які були в зборі. Столичним вчителям підвищать зарплату з 1 вересня. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко на серпневій конференції педагогічних і науково-педагогічних працівників Києва. За його словами, сфера освіти для столиці є пріоритетною. Цього року на неї в бюджеті міста передбачили майже 18 мільярдів гривень. Ми маємо зробити все, аби педагоги не думали про те, як вижити. Вони мають виховувати і вчити дітей, бо саме діти – наше майбутнє. За останні 4 роки в столиці побудували або повністю реконструювали 8 шкіл та 26 дитсадків, які відповідають найсучаснішим вимогам освіти європейського рівня. У 2019 році на підготовку до нового навчального року з міського бюджету освіта отримала 2,5 мільярди гривень. За ці кошти заклади освіти ремонтують дахи, фасади,
вхідні групи здійснюють термомодернізацію будівель, реконструкцію спортивних та актових залів, міняють вікна, роблять капітальні ремонти класів, коридорів, ремонтують харчоблоки та купують нове обладнання. А також облаштовують заклади освіти, щоб вони були доступними для людей з інвалідністю. Волонтери Червоного Хреста приїхали на навчання в село Рудики. Вони тренувалися рятувати травмованих під час можливих терактів та вибухів у будинку. Такі випробування для загонів швидкого реагування Червоний Хрест проводить щорічно. Як впоралися, бачив Володимир Лінник. Саме так волонтери Червоного Хреста допомагають звичайному населенню та підвищують свої навички у надзвичайних ситуаціях. Лекції зі швидкої невідкладної допомоги, симуляція вибуху в житловому будинку та теракт на відкритій місцевості. Саме такі завдання підготувало товариство Червоного Хреста своїм волонтерам. Головна задача таких зустрічей, крім відпрацювання навичок надання першої допомоги, головна задача таких зустрічей – це ще й відпрацювати взаємодію, щоб люди, які проживають у різних містах, в різних куточках України, якщо їх доля зведе при необхідності надавати надзвичайну допомогу, вони будуть надавати її злажено. Анатолій приїхав з Рівного, щоб відшліфувати свій рівень підготовки. Каже, бере участь у таких навчаннях не вперше, але все одно складно. Складніше завжди – це є, напевно, транспортація людини, якої є проблеми з хребтом. Тобто з шиєю, хребтом – це завжди саме складне, саме довге. Ну, довгий процес, важкий, дуже обережно поводиться потрібно з ним. А допомагають наблизити до реальних умов тренування волонтери-статисти, яким дають чіткі акторські завдання, гримують та розташовують на майданчиках, щоб ті вдавали з себе поранених. Одним із таких став Віктор. Він грає опечену під час теракту людину. Розповідає, що, незважаючи на різні рівні підготовки груп, всі впорались добре. Важливо, коли людина опиняється в стресі, коли вона розгублена, треба простягнути їй руку допомоги. І коли ти береш цю руку, коли я, як постраждалий, мені дають цю руку, я відчуваю, що поруч зі мною людина, яка мені допоможе. А це найголовніше в нашому житті – простягнути руку допомоги і отримати руку допомоги. Волонтерські загони швидкого реагування діють у Червоному Хресті України з 2013 року. Мета їх діяльності – надавати допомогу людям, які зазнали травм у надзвичайних ситуаціях. Поки у мене все. Зустрінемось о 8:30. Легкого початку ранку вам. Зараз дивіться прогноз погоди. За даними Укргідрометцентру, в день у столиці сонячно, без опадів. Вітер зі швидкістю до 6 метрів за секунду. Температура повітря у Києві від 22 до 24 градусів тепла. Такі ж показники у Вишгороді, Фастові і Тетереві. У Борисполі, Миронівці, Білій Церкві, Баришевці – до 29 градусів тепла. В Яготині – 30. Треба тобі просто знати, я теж був фотографом.
цьому стані. Дивився мовця на екрані, коли не мав ще надії, і сила волі вже не діє. Але я знав, що це пройде. Дякуємо Катерині Сидорчук за випуск новин. Зустрінемося з нею о 8:30. До того ж, подивилися шикарний кліп гурту «Еполіс» і повернулися до студії «Київського ранку» на UA Київ. Де у нас вже очікує цікавий гість Олександр Сергієнко, засновник Київського паперового театру, першого в Україні. Паперового театру. Паперового театру. Imagination Format Studio. Добрий ранок. Добрий ранок, Україна. Розкажіть, будь ласка, що взагалі почалася ця ідея паперовий театр, що це полягає? Почалася, мабуть, в Британії років 200 тому. Це була індустріальна революція і з'явилося при Вікторії Королеві таке поняття, як дитинство, як свято, як якісь забавки, якісь ігри для дітей. Це перше було. Це був дитячий взагалі. Спочатку так, але він коштував, він був не дешевий. І тому це була така вже сімейна забава. На Різдво, на інші там свята, коли люди там в своїх маєтках щось грали, там діточки, там дорослі ставили вистави. А потім дорослі митці, ну багато таких потім стало, які звернули увагу, до речі, той же Черчилль, Королева Вікторія, вона мала дійсно велику колекцію цих паперових театрів. Ну, мені цікавить не те, що воно робилося як індустріальний, як продукт. Навіщо воно робилося? Як ви до цього прийшли? До цього? Я до цього прийшов після Революції Гідності, коли я зрозумів, що треба щось по-іншому дивитися на світ, на країну, щось робити таке, що буде така нітленка. От. Що залишиться? Залишиться, да? Так. А по-друге, це дуже потужний, крихкий інструмент, але потужно... Для того, щоб розробляти якісь, ну скажімо так, програвати ситуації, в якій в житті не треба програвати, можливо. Це таке безпечний такий простір. Аналітика, критичне мислення, сторітейлінг. Безпечний простір візуалізації. Так.
От, театр відчиняється, ага. І там з'являються якісь там герої. Так. Спочатку тут були, от тут у нас ангели, це для вистави на Русалчин Великдень, який робила Настя Подерев'янська, дай їй Бог здоров'я, майстриня. Дякую, дякую, Настя. От. Це донька Леся Подерев'янська, так? Так, донька Леся Подерев'янська. Мій друг, партнер по цьому. І це велика така опера, те, що не дописав Леонтович, бо був вбитий чекістом. Але дописав Мирослав Скорик, дякую йому. Це дуже чудова опера, яку не всі знають. Вона така дійсно українська, дійсно таке має поліфонію і цікава історія. До речі, це кохання, до речі, це русалки, тут є русалки. Вони там з театром там, да, виходять там десь на передній там план. І щось там вони висять собі, от, а, от, висять і там затуляють інших. І співають. І ловлять козака по лісу. Але одна русалка його звільняє і каже, ні-ні, він побіг туди. І потім оце от екзистенція, що це життя, що це кохання, вона до Дніпра, а він до своїх хлопців, бо він ніс якийсь там воєнний наказ. І поспішав. Тому і пішов через ліс. Але він відчуває те, що він ніколи не відчував, таке глибоке кохання, а вона відчуває теж, але це неможливість бути разом. Дуже цікава і дуже трагічна опера. Скільки часу йде на те, щоб підготуватися до однієї все ж таки опери? Тому що театр одне, але кожного героя промалювати, поставити, підняти, опустити, озвучити, проговорити. Це ж дуже серйозний процес. Справа в тому, що, ну, по-перше, мабуть, так без пафоса, але мабуть, до цього треба йти все життя чи з дитинства починати, тому що ми в дитинстві граємо. Що відбувається? Навіщо цей от я дорослий дядька, я міг би робити дещо інше? Да? Навіщо я це роблю? Я розумію, що маленький простір дає нам такий портал, де ми можемо фантазувати на яку завгодно тему і конструювати, і моделювати ситуації. По-перше, по-друге, ми граємо те, що ми не можемо, ну, скажімо так, виразити словами, дійсно. Бо ляльки – це ж не маріонетки. Вони мають такі от рухи, які дуже прості. Вони там йдуть собі і йдуть. О, все попадало. А тепер ляльки взяли і попадали. Пішли. Да, пішли самі. Бо відпустка, літо. Ви сказали, що ляльки підуть. Ляльки взяли і пішли. Так. Отак от бувають. І так лялькам буває. Потрібна відпустка. Олександр, розкажіть, будь ласка, скільки відбувається процес переходу адаптації ідеї. Від ідеї так до... І плюс ще адаптації от академічної, наприклад, опери до такого, такого вигляду. Це вже малюнки Олексія Леонова. Робила Ліда Леонова таку для нас виставу. Ми з Олександром Смірновим, чоловіком Насті Подерев'янської, робили це, грали на бієналі в Тбілісі. Це колотенька історія, там любов до моркви чи олені. От, під музику Гріга, це такі три хвилинки, але це цікаво і смішно. Тобто для того, щоб пограти три хвилини, так довго готуються ці фігури і готуються? Більш місяця, і це швидко, бо треба, щоб ляльки були дійсно цікавими, бо треба розуміти, як вони рухаються, зробити режисуру і драматургію цього дійства, як він виходить з кущів, там, зверху, знизу, що відбувається, чому він виходить, справа чи зліва. А ще й технічно зробити це так, щоб не було пауз, не було затримок. Звичайно, це вже репетиції, це багато, ну, за місяць ми вклалися. Тобто, як і у звичайному театрі потрібні і репетиції, тільки, тільки праця, тільки розтяжка, так. Тільки. Ну, це така, це, ви розумієте, це такий тренінг мозку. Чому ми ходимо до залу і качаємо там щось собі, а чому ми не качаємо свої мізки? Чому? А оце, і це, до речі, сер Вінстон Черчилль оцінив, і це було для нього такий колекція в нього. І потім це, от 20 років тому, мабуть, новий такий етап відліку самого театру в світі. Він як дирижаблі. Нема, але не зникли і з'явилися. І потрібні. І от зрозумійте, що такий маленький театр – це засіб комунікації,
бо люди не можуть. Одна людина не зіграє, це потрібна комунікація, це соціальні навички. Чи можливо це можна розуміння. Сприймати як психологічний тренінг якийсь? Звичайно, сторони, для ПТСР. Як вийти з депресії? От що було в мене? Там загибли друзі, там багато чого, 14-й рік. Але що робиться? Ти сублімуєш на ці ляльки свою якусь історію з дитинства. Ти торкаєшся тієї внутрішньої дитини, яка є в кожному. І починається таке дійство. Він не працює, коли ти бачиш, да, цікаво. Але коли ти починаєш взаємодіяти, щось створювати, от тоді для тебе з'являється якийсь такий хоп і нові нейронні зв'язки. Нове бачення, новий ракурс. От змінити оптику, змінювати оптику. Дивитися, що у нас трапляється, можна в такому іграшковому театрі. Розкажіть, будь ласка, скільки людей під час вистави власне, бере участь за кулісами умовними, так, і скільки умовно, людей може дивитися паралельно? В такому розмірі це маленький театр, це, мабуть, 15-20 людей, але на бієналі в Тбілісі в минулому році було 70 людей, щось вони там побачили, щось вони там аплодували. Дякую. Є трішки великі, побільше в мене театр такий, там вже 30 майже. І ще більш великі. Ми грали, зробили виставу, грали робочий такий показ, що вона доробляється, Лесь Курбас і Паул Клея «Зустріч на небі». Угу. От, про двох таких митців, без яких там наш авангард і сучасна культура була б неможлива в світі. Бо те, що зробив Курбас і Вадим Меллер, це було ну, дійсно революційне, дуже таке сучасне, потужне меседж авангарду, бо вони в Парижі за цю сценографію отримали золоту зірку в 25-му році. От. А в 26-му Голлівуд познайомився з цією сценографією. І це можна представити. Я, розумієте... За допомогою цього паперового театру ви можете представити абсолютно будь-яку історію. Будь-яку історію. Фантастичну, від Івасика Телесика до Маркіза де Сада. Нема питань. Немає жодних перепон, немає жодних рамок. Є перепони в розумінні, як це зробити іноді. Є технічна сторона, ну, скажімо так, фінансування цього процесу. Бо це пластик, папір, плата художнику, композитору. Якщо це робити за гроші, то ти набігає, як на маленьку виставу в академічному театрі. Може бути від тисячі там, до 5 тисяч доларів. Так. Це одна вистава, одна да? Велика якась вистава. Щоб все це випиляти, героїв підготувати, так? Да? Підготувати, зіграти, заплатити за репетиції, потім дати якийсь гонорар, оплатити. Ми нікого, нічого не крадемо. Ми робимо аутентичний український продукт. До речі, а щодо репертуару, чи планували ви, можливо, якісь, ну, не тільки, наприклад, адаптувати опери, можливо, ще якісь формати, жанри, чи у вас в майбутньому? Звичайно, кліпи. З Антіном Мухарським попрацювали. Є. Є кліп. Можна подивитися в Ютубі? Так, є. Цікаво. Ну, я би залюбки подивився шоу «Монатіка» в такому вигляді. Звичайно. Чому би ні? Девід Боуї теж мав такий театр. Інгмар Бергман знімав «Фані Олександрі» спочатку цього фільму. Йде цей самий театр, який в мене великий, дома стоїть. Він вже такий, адаптація, така репліка на датську культуру. До речі, про датську так. культуру. Чи відрізняється український паперовий театр від датського чи німецького? Ви розумієте, я поки ще не знайшов ну, буквальних таких свідчень про те, що саме паперовий театр в когось був, бо це була європейська страна. Але мені здається, що це, по-перше, такий споріднений брат вертепу. Так, щось 100% є від вертепу. 100%, так. Да? Але якщо вертеп – це таке різдвяне дійство. Театралізоване святкове дійство. Так. То це вже більш така світська забава. Ми можемо грати різні теми. Не і програвати, аналізувати. Тільки релігійні, не тільки святкові, не тільки релігійні, а якісь світські, про кохання, приходить хлопчик, освічується в коханні, грає, він не хоче там щось казати словами, він грає ляльками, це теж цікаво. Ну так, да, бачите, цікаво. Великий театр починається з вішалки, паперовий театр з напильника, мабуть. Да? Скажіть, будь ласка, з ідеї, да. З ідеї, да. Чи потрібна, на вашу думку, для того, щоб бути частиною трупи паперового театру, все ж таки профільна освіта? Ні, не потрібно. Це великий плюс, да? Для це команди. Бажання. Бажання, це відчуття, як ти танцюєш танго, рок-н-рол, як кохання,
Якщо тебе вона вставляє, то вона вставляє, і ти починаєш цим комунікувати і робити. Бо це цікаво, до речі, от зверніть увагу, скільки зараз в світі було в 900, ну, до 2000 року десь 5-7 театрів. Зараз їх 107-105, от такого формату, 30 фестивалів. Нас же запрошували в Чилі, зіграти в Чилі. Я нічого, я хочу в Чилі, я нічого не знаю про Чилі. Там цікаво. Але там паперовий театр. І Україна. Як в Україні є паперовий театр? Це, по-перше, ребрендинг. Це презентація України. Бо маленькі історії, зрозумілі, вони архетипічні для кожного. Життя, кохання, смерть, друзі. Все це є в казках. І казки, до речі, це завжди не казки. Це меседжі. Це певний меседж до суспільства, звичайно. Це певний меседж до кожного не треба так робити. От читав так, от. Не треба пальці в розетку, не треба. Ну тому нам і читають дитинські казки, щоб ми чогось і не робили. Так. Друзі, до нас завітав Олександр Сергієнко, який може привезти у багажнику цілий театр. Можна так сказати? Так, так. Так, на себе теж. У нас півхвилинки залишається. Розкажіть же ж, як потрапити на виставу, де можна це побачити? Буде в центрі Курбаса. Я, по-перше, хочу зараз подякувати. Сьогодні день народження бабусі. Вона була фізик-теоретик, без цього не було б. Вона виховувала саме так, щоб була уява. По-друге, друзі, Василь Скепенка, хто дав ці гроші перші, там Олександра Шевченка, Настя Подірів'янська, Смірнов, Чайка Олександр, центр Курбаса Нелі Миколаївна Кардієнка, Оксана Танюк, Саша Чайка, Слава Роговий, які підтримали і сказали, люба безумна ідея, це до нас, я казав, приходь. Курбас, так, приходь. До речі, Оксана зробила свій театр, от, натхнена цьому. Вона зробила зі Славою такий театр в центрі Курбаса, і зараз там буде вистава Лакшмі, буде восени чи взимку, це цікаво. Тож, якщо у вас є цікаві ідеї, беріть приклад з Олександра Сергієнка і приходьте до центру Леся Курбаса. Ну, а у нас за такі ідеї відповідає Ігор Мартиненко і його рубрика спорту. Тож, давайте подивимось. Доброго ранку, друзі! Говоримо про спорт. Я, Ігор Мартиненко, вітаю вас. Час Ліги Європи УЄФА продовжується. У нас лише один представник на раунді на стадії кваліфікації Ліги Європи, тому що два інших – це «Динамо» і «Олександрія», вони вже на груповому етапі. Ну і хочеться, щоб приєднався туди іще один наш клуб – «Луганська Зоря». Але буде складно, тому що сьогодні, 22:00 за київським часом, на стадіоні «Еспаньоло» у Корнелія Ель Прат будуть грати в Барселоні, в Каталонії, в Іспанії. Наші українці, підопічні Віктора Скрипника проти однієї з таких дуже непоступливих команд іспанського чемпіонату. Сьоме місце за підсумками минулого сезону посів «Еспаньол». Така синьо-біла частина Барселони, тому що не лише там синьо-гранатовий великий каталонський та світовий гранд футболу, але є команда більш скромна, але при тому дуже і дуже не слабка. Побував цього літа я на їхньому стадіоні, на Корнелія Ель Прат. Красива сучасна арена і вболівальники, яких, звичайно, в меншості в цьому місті, тому що всі в основному вболівають за Барселону, але вони є, вони теж пристрасні та відчайдушні. Ну, їхня команда все ж таки старається. Минулого сезону, як вже сказали, чудовий результат був. Ну і тепер вони не хочуть зупинятися на кваліфікації. Люцерн швейцарський досить просто пройшли з дзеркальним результатом 3-0 на виїзді, 3-0 вдома. Але от в чемпіонаті матч з Севілею проти Севільї в першому турі іспанської Ла Ліги поточного сезону, ну, не назвеш вдалим для команди їхнього міста, міста Барселони, та й наставник Пінто теж дуже незадоволений з того результату. Зрештою, 0-2 поразка і дуже приємна перемога для Севільї. Тепер будуть визначати, як іти далі. Власне, вся команда і також її наставник, якого звати Давід Гальєго, який нині очолює команду, ну і той колектив, в якому є і Факундо Ферейра, колишній гравець Донецького Шахтаря, і також голкіпер Дієго Лопес. Тобто команда добротна, є й захисник Налдо, досить відома фігура бразилиці. Багато молодих перспективних футболістів. Все ж таки на папері, і будемо говорити відвертими, «Еспаньол» є абсолютним фаворитом матчі проти луганської команди. Але попри те, що не буде
грати Назарій Русин, який забив важливий гол на останніх секундах проти ЦСКА Софії. Тому що, нагадаю, що Зоря після матчу 1-1 на виїзді в другому поєдинку забила лише на останніх секундах, хоча й 0-0 перемога теж виводила далі саме українську команду. Русин на радощах зняв футболку, емоційно забивши красивий холоднокровний гол. Ну, а далі, що відбувалося, це те, що він згадав, що в нього вже була в пасиві жовта картка. Зрештою, суддя йому показав другий гірчичник. Ну, і так Назарій відправився відпочивати раніше, ніж вся команда, а з ним і ще й отримав такий собі прикрий, неприємний відпочинок сьогодні. Русина не буде вистачати, але і без нього Зоря буде битися, тим більше, що самі вболівальники луганчан прозвали свою команду «мужики», тому що це справжні мужчини, чоловіки, які завжди до останнього саме показують ці головні такі чоловічі якості. Сподіваємося, що допоможе це, а головне, окрім цих якостей, будуть все ж таки забиті голи, які виведуть далі українську команду. Тож будемо сьогодні вболівати, ну і в майбутніх випусках обов'язково говорити про шанси на майбутнє для луганчан приєднати до Олександрії та київського «Динамо» у напрямку на груповому етапі Ліги Європи УЄФА. Тож вболіваємо за українські команди. Ну, а наразі про спорт це все. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого та кажу – перемагайте! У київському ранку «Час новин» говоримо про життя столиці та регіону. Чотирьох підозрюваних в організації замовного вбивства двох жінок затримали. Про це повідомила речник СБУ Києва та області Ольга Супрун. Нагадаю, мова йде про 53-річну Надію Головач та її 31-річну доньку Юлію Зайковську. Жінки виїхали 17 серпня з міста Бровари до Києва і зникли. Автомобіль, на якому вони їхали, правоохоронці знайшли 19 серпня під час спецоперації, а саме інсценування вбивства, яке спільно провели працівники СБУ, поліції та прокуратури Київщини, правоохоронці вийшли на групу замовників. Мати та донька лишились живі. Оперативники спецслужби встановили, що замовником є мешканець Броварів, один із власників промислово-будівельної компанії, який через посередника замовив вбивство своєї колишньої дружини та її доньки. За отриманою інформацією, колишні подружжя оскаржували через суд право власності, зокрема, на частки в бізнесі, на рухоме і нерухоме майно. За вчинення вбивства зловмисник обіцяв виконавцям 50 тисяч доларів США. Для попередження особливо тяжкого злочину оперативники СБУ вивели посередника на умовного кілера та надали йому докази виконання завдання. Тобто було проведено контроль за вчиненням злочину і здійснено імітацію вбивства громадянок. Для підтвердження ліквідації жертв замовнику зроблено відповідні постановочні фото і було оприлюднено інформацію через засоби масової інформації щодо їх зникнення. Наразі зловмисникам вирішується питання про оголошення підозри за замовне вбивство. І також в Броварах було затримано його посередника та його дружину, які були в змові. Учора був останній день для розмитнення автівок з іноземною реєстрацією за пільговою схемою. Вже відсьогодні на власників таких машин чекатиме штраф максимальний 170 тисяч гривень або конфіскація авто. Продовжити пільговий період вимагали представники «Автоєвросили». Це громадська організація, члени якої виступають за здешевлення оформлення таких автівок. Вони зустрілися з головою Державної митної служби Максимом Нефьодовим та представниками Офісу президента. Наразі цей закон є одним із пріоритетних для президента. Перший ж день роботи парламенту він буде прийнятий. І таким чином штрафні санкції будуть відтерміновані. Але це буде, можливо, 29 чи 30 серпня, коли парламент запрацює. Тобто це буде зроблено. Протягом цього строку, на який буде відтерміновано застосування санкцій, це буде 3 місяці, має бути напрацьовано новий законопроект, який врегулює порядок розмитнення автомобілів. Тому що те законодавство, яке є сьогодні, воно є недосконалим, і в багатьох випадках його просто не можна навіть реалізувати. Для того, щоб розробити новий законопроект, була сьогодні організована нарада за керівництвом Юрія Федоровича Лавренюка, заступника міністра інфраструктури.
Ми домовились разом із громадськістю, з представниками активного громадянського суспільства про те, що такий законопроект буде розроблений вже на базі парламенту, і Влад Кривий, Владислав Кривий погодився очолити цю робочу групу. Відповідно, за декілька, я думаю, тижнів чи місяців цей законопроект буде розроблений, буде прийнятий. Лідер громадської організації «Автоєвросили» Олег Ярошевич каже, круглий стіл – це ознака того, що нова влада чує і хоче вирішувати питання із розмитнення авто на єврономерах. На цьому круглому столі вдалося домовитися про, якщо говорити на перспективу, про подальшу розробку нормальних ліберальних законів, про відсутність або неможливлення тиску на громадян, які сьогодні попадуть в цей перехідний період 10 днів, що поліція не буде зупиняти і штрафувати, тому що механізму впровадження саме штрафів поки що немає, тому що вони не узаконені або не мають, скажімо так, офіційної підстави для виконання самих штрафних санкцій. Закон про розмитнення авто із іноземною реєстрацією ухвалили торік у листопаді. На той час, за даними митників, на територію України було ввезено понад 600 тисяч таких машин. До травня, за даними Державної фіскальної служби, було розмитнено близько 400 тисяч. У травні Верховна Рада на 90 днів відклала запровадження штрафів для власників автомобілів на іноземній реєстрації. У столиці на вулиці Академіка Туполєва тривають роботи з реконструкції, в ході якої влаштують велосипедну доріжку. Про це йдеться на сторінці спільноти «Київ велосипедне місто» у Фейсбуці. На даний час вже готова траса майбутньої доріжки довжиною 3 кілометри від проспекту Перемоги до вулиці Стеценка. Її ширина складатиме 2,5 метри з матеріалом покриття асфальтобетону. Два найвищі світові досягнення за 45 секунд. Спортсмен Віктор Набок встановив нові рекорди в номінаціях «Найбільша кількість безперервних віджимань у стійці на руках без опори за одну хвилину». Свій нинішній рекорд Віктор присвятив 28-річній річниці Незалежності. Арам Атанасян знає більше. До свого першого світового рекорду Віктор Набок йшов півтора роки. Є яка-то маленька гордість собі, вона маленька, вона нездорова, але є гордість. Я довольний, що я це зробив, я довольний, що я на це наважився. За часом я готувався, якщо брати стартову точку, год і 6, год і 8 місяців, десь так. От. А вже більш ціленаправлено, узконаправлено, то полгода точно. До сих пор є капелька емоцій, мені аж плакати хочеться, є такі емоції, якби сльози радості. Віктор побив одразу два рекорди – за кількістю безперервних відтискань і на час. За 45 секунд віджався 55 разів. Попередній рекорд належав спортсмену з Білорусі, який зробив 45 відтискань за хвилину. Ми прямо зараз зареєструємо світове досягнення і відправимося документи в Британію на підтвердження комісії Гіннеса. І я дуже сподіваюся, що це пройде, якщо не швидко, то з часом. У 2015 році спортсмен уже встановлював національний рекорд у номінації «Найбільша кількість відтискань від землі у стійці на руках». Свій нинішній рекорд Віктор присвятив 28-й річниці Незалежності України. У планах на найближчий рік ще два світові рекорди, які він планує побити. Арам Атанасян, Євгеній Рожко. Новини на Суспільному. Київ. На сьогодні у мене все. Побачимось завтра о 7:30. Зараз прогноз погоди, а після у студії «Київського ранку» Юліана Глава, Іван Марунич чекають на вас. Тож не перемикайте. За даними Укргідрометцентру, в день у столиці сонячно, без опадів. Вітер зі швидкістю до 6 метрів за секунду. Температура повітря у Києві від 22 до 24 градусів тепла. Такі ж показники у Вишгороді, Фастові і Тетереві. У Борисполі, Миронівці, Білій Церкві, Баришевці – до 29 градусів тепла. В Яготині – 30.
життя подвійних сил. Хто сказав, що все не вдасться? Здогадайтеся, чому я даю сьогодні більше молока? Високі показники засвоюваності та енергетичної цінності. Більш висока врожайність сухої речовини. Більш широкий вибір груп стиглості гібридів. Краще санітарний стан жнива і при зберіганні. Більше автономії в забезпеченні кормами. Компанія за фінансової підтримки Європейського Союзу. Дуже дякуємо Катерині Сидорчук за її змістовні випуски новин. До зустрічі з нею завтра. А ми повернулися до студії, до мене та до Івана Марулича. Сьогодні у нас в гостях Оксана Шпортько, дитяча письменниця, авторка навчального проєкту «Хочу бути письменником». Доброго Юліано, ти ранку. Хочеш бути письменницею? Ти знаєш, я в дитинстві хотіла бути акторкою, а стала телеведучою. Тож, як бачиш, мрії частково, але збуваються. Доброго ранку, пані Оксано. Доброго. Розкажіть, ранку. Що ж у вас за навчальний курс? Тому що я вас знаю як дитячого письменника.
Так, ви знаєте, я вирішила від казок прийти до того, щоб допомагати людям ставати письменниками. Ну, я думаю, що і казки це серйозно, тому що вони ж навчають все ж таки. Досить повчально, так. Але якби більше таки розважальну літературу вважаються, а коли навчальний курс, то вже звучить досить так. Так, доволі так серйозно, здається, з одного боку, але все одно я намагаюся в ньому не переобтяжувати якоюсь інформацією навчальною, але все ж таки подаю інформацію цікаво, щоб людям було корисно це, по-перше. І головне, що такою червоною стрічкою проходить в цьому курсі, що треба спочатку навчитися читати. І тільки коли ти навчишся читати, бути доволі уважним, спостережливим, ти можеш вже переходити до наступного етапу, зможеш навчитися писати. Витікає питання, як навчитися читати? Ну, головне обрати літературу, яка вам подобається. Якщо ви обрали вже для себе, наприклад, казки, то можна спочатку почати з притч, потім перейти до казок, познайомитися з фольклором народним різних країн світу, а потім з авторськими, наприклад, казками. І так далі, можливо, ви відчуєте, що зможете перейти на інший рівень, можливо, написати роман, хто знає. Як ви прийшли до того, що ви відчули, що потрібен такий проєкт, що вам це цікаво і що треба, власне, його готувати? Ви знаєте, насправді я звернула увагу на те, що працюючи з дітьми, що дуже багато дітей вже у віці, наприклад, 8 років, кажуть про те, що а в мене є казка, або а в мене є якась історія, я хочу її надрукувати. І я зрозуміла, що, в принципі, якщо так багато зараз вже талановитих тих дітей, які готові і які хочуть, то, можливо, варто було б допомогти їм. А як це зробити на професійному рівні? Можливо, якісь поради дати. Взагалі, то, ви знаєте, я прочитала дуже багато різної літератури, різних американських і сценаристів, і письменників. І всі вони, як один, в принципі, говорять про те, що письменниками не народжуються, письменниками стають, але якщо в тебе є до цього схильність, якщо ти вже відчуваєш в собі, що ти душа компанії, ти не можеш жити без історії, ти постійно щось розповідаєш іншим, якщо ти не можеш відійти від комп'ютера і постійно тобі хочеться щось написати, надрукувати, поділитися цією інформацією зі своїми друзями, от якщо це в тебе є, тоді є шанс на те, що ти, можливо, станеш дійсно професійним письменником. Як було, до речі, з Селенджером, якщо пам'ятаєте, я дивилася стрічку про нього, про його історію. Він спочатку в школі, з усіх шкіл його практично виганяли. Казали, що він нездатний. Був трішником. Але він собі в якусь мить поставив за мету, він сказав спочатку матері, що я хочу бути письменником. Батько був просто у шоці, він сказав, тебе звідусіль виганяють, а ти хочеш бути письменником. Як це можливо? На що він сказав, мені це подобається, я хочу спробувати, я почну, я буду навчатися цьому, і я стану письменником. Тобто, зрештою, так і сталося. Це відповідь на питання, чи можна навчитися мистецтву, чи з цим народжується. Тобто, головне бажання, а там вже якісь нюанси, вже можна... Певна зрілість повинна бути, але не... Так, ви знаєте, що, от, наприклад, можна згадати Антуан де Сент-Екзюпері. Він завжди своє серце розподіляв на дві частини. Це була любов до неба, тому що він був професійним льотчиком. І в той же час він не міг жити без авторства. Тобто він постійно писав історії. Так само Жюль Верн. Спочатку він був адвокатом, наскільки мені відомо. Так само можна згадати навіть про Шарля Перо, який чомусь навіть використовував псевдоніми, боявся писати від власного імені. Так, спочатку була зовсім інша професія. Тобто багато письменників, якщо ми зараз будемо згадувати цей список безкінечний, вони мали зовсім іншу професію, але прийшли до того, що вони вирішили поділитися з людьми історіями. Тому що письменник – це такий собі турист, який може поринути в будь-яку професію. Письменник – це і політик, і актор, і архітектор, і дизайнер. Він усе
і ніщо водночас. До речі, хотів сказати, що є і навпаки історії, коли людина писала гумористичний сценарій, а потім стала президентом. Скажіть, будь ласка, чи можна письменництву навчитися дитині, і з якого віку починати от саме навчатися якихось нюансів професії, чи треба віддати це на поталу творчості? Я думаю, що зараз дуже чудовий час взагалі для всіх дітей, для батьків, які мають змогу віддавати дітей на різні курси, давати їм змогу навчатися різним предметам. Коли є вибір, ти завжди в плюсі. Тому, якщо є можливість, наприклад, віддавати на казкотерапію, як от я займаюся з дітьми, то, в принципі, це може бути вік, коли... Я, в принципі, одразу бачу, коли до мене приходить дитина, чи зможе вона писати, чи є в неї цей потяг внутрішній, чи ні. Чи її просто привели, тому що... Тому що мама вирішила, тому, що треба мама привезти. Вирішила. Але все одно мама молодець, тому що вона дає вибір. Ти хочеш так, обирай, що тобі сподобається найбільше. В принципі, вже з 7 років можна побачити, як дитина себе проявляє. Вона, до речі, може проявляти себе у письменництві навіть через малюнок, першочергово. Тобто, наприклад, створили історію якусь, вона взяла і намалювала. І так намалювала, що просто дивуєшся. Що всі були у захваті. У більшості батьків на цьому шляху є два виходи. Або давати дитині вибір спробувати велику кількість різних гуртків, так, різних навичок і ДТП. А інша половина батьків думає, так, ні, от якщо пішла в музичну школу, то закінчи музичну школу. 100%. Навіть якщо дитині не завжди там подобається певне заняття, певний вид спорту, певний вид художньої діяльності. Як ви вважаєте, як не перегнути, але й не вивести дитину, яка не доводить усього до кінця? Ну так, це, до речі, гарне запитання, тому що дійсно чудово, коли ти даєш можливість дітям обирати і даєш взагалі можливість навчатися різним предметам, щоб але дитина мала різне хобі. Так. Але дійсно, треба просто, напевно, слідкувати, це вже мудрість батьків, подивитися на дитину, як взагалі-то, в принципі, видно, коли дитина має схильність, то можна її підштовхнути, можна завжди... Якщо ти бачиш, що дитина в тебе грає фантастично на фортепіано, ну як ти скажеш, ні? Давайте закриємо кришку і забудемо про це. Саме те, як грає її дитина, воно вже фантастично само по собі. Так, ну все одно, от талант, він... ти його бачиш. Його а як видно. Ви прийшли до письменництва? Саме також з дитинства відчули якийсь потяг? Чи це більш таке доросле усвідомлення рішення? Ну, я думаю, що просто не могла без цього жити. От бачите, просто не могла без цього жити. Мені було цікаво, я хотіла писати саме казки, маленькі історії, такі собі і розважальні, і повчальні водночас, щоб було цікаво. За останні 10-15 років наше життя змінилося, і в тому числі і письменників, і митців, тому що у нас з'явились гаджети. Так, як, так, на вашу думку, змінилося життя от, власне, письменників і от, особливо людей, які тільки починають, але вже маючи в руках телефони? Ну, ви знаєте, от кажуть, що з часів Сократа нічого нового написано не було. Але тим не менш, ми бачимо, що з року в рік з'являються все нові і нові книжки, незважаючи на те, що в нас є гаджети, і можна прочитати електронну книжку, електронну версію, доволі доступно, швидко і не витрачаючи час на те, щоб сходити в магазин і побачити книжку на поличці. Так? Тому я думаю, що все одно це буде жити. Чому? Тому що людина, вона прагне осмисленого емоційного переживання. А це може дати тільки мистецтво. А мистецтво – це що? Це і книжки, і музика, і образотворче театри. Мистецтво, і кінотеатр, і театр так само. Тому, в принципі, я думаю, що це може змінитися. Ми, звичайно, нікуди не дінемося від того, що в нас є гаджети. Ми живемо в нову еру, в нову епоху. Звичайно, буде легше почитати книжку в інтернеті, але для дитини, наприклад, все одно залишається, для маленької дитини, все одно залишається книжка. Тому що вона її гортає, вона дивиться малюнки. А ще, крім того, хотіла сказати, що чудово, насправді, що ми в таку еру живемо, тому що є можливість, наприклад, така, яка називається аудіоказки. Тобто ми можемо завантажити вімкнути казки і просто собі, наприклад, коли ти
їдеш кудись, родина може поставити, діткам вони можуть послухати або на ніч, якщо немає часу, наприклад, почитати. От я зробила свою книжку «Мандаринчик і його рецепт щастя» у аудіоформаті і на сайті. До речі, це благодійна така акція, можна відкрити, завантажити, прочитати абсолютно безкоштовно, послухати. Угу. Давайте трошки більше про неї поговоримо. Можемо, да, візьму, покажу нашим глядачам «Мандаринчик і його рецепт щастя». Така. Розкажіть трошки спойлери, що про що ми тут можемо почитати? Логлайн такий, так, невеличка історія про те, про що ж ці казки. Ну, взагалі, вони були написані в Австралії, і там деякі герої – це альпаки, кенгуру. В принципі, такі повчальні невеличкі історії для діток про те, як знайти справу свого життя, наприклад, як не заблукати в цьому тобто житті. Тобто навіть про орієнтацію ви трошки займаєтесь? Трошки є такий момент, так. То, до речі, малюнки до всіх казок малювала чудова художниця. Ви можете подивитися. Да, дуже, Мар'яна Микитюк. Дуже чудові малюнки, просто фантастичні. Я, чесно, обожнюю їх. Пані Оксано, ви показуєте нам вже видану книжку. Так. Скажіть, під час своєї роботи над нею, чи використовували ви гаджети? Тому що я, наприклад, людина олдскульна. Я спершу пишу усе на папері від руки, по-іншому просто фізично не можу. Чи у вас є такі власні штучки у діяльності? Чи ви така людина, яка одразу вимикає ноутбук, як Іван Марунич, і працює на ньому. Ти просто не бачиш, тут двома мовами. Тобто точно Google Translate використовувався. Ну, насправді, от я вам скажу, спочатку, коли я починала, коли була видана в мене перша книжка, я писала від руки, мені було цікаво так. А зараз час минає, я вже розумію, що ні, я сідаю за комп'ютер, починаю друкувати текст, і вже мені так набагато. Все менше і менше, так. А ви запитаєте мене про натхнення, як працює письменник? Питання навіть. Натхнення. Як працює у вас? Щодо натхнення, до речі, от ви знаєте, дуже чудовий письменник, здається, американський, 19 століття, казав, що я працюю тільки, коли до мене приходить натхнення. Як його покликати? На щастя, воно приходить щодня о 9 ранку. Прямо о 9.00? Прямо о 9.00. Зараз закінчиться ефір і прийде. Наша програма просто закінчується. І прийде натхнення, так. Тобто він мав на увазі, що все ж таки не можна покладатися на таку примхливу жінку, як муза. Якщо ти хочеш писати, і ти мусиш. Ось так. Так. У вас є режимність, у вас є план, за яким ви працюєте. Щодня треба так писати. І це чудове запитання видавця, наприклад. Так? Скільки слів ти сьогодні написав? Це для письменника, напевно, просто жах. Тому що треба ж кожного дня щось написати. Кожного дня, щоб в тебе був невеличкий план. Тобто це, мабуть, тренування для власного мозку, так? Ну, ви знаєте, мозк – це як м'язи тіла. Ти його можеш натренувати. І він вже буде відчувати, так, 9-та, все, поїхали, почали. От і у нас скоро так буде. Спиш, так, ну все, муза не прийшла. Ну от у нас, наша програма добігає кінця. Вже, да. Нам дуже вже приємно, що прибігла. У нас все, такий фінал яскравий, натхненний. Ми вам бажаємо, щоб у вас перегляди вашої книжки були, як мінімум, такі ж, як у гурту «Казка», наприклад. Так, 250 мільйонів, як мінімум. От. І у нас є хвилинка, щоб щось побажати нашим глядачам. Можливо, ви порадите якісь нові казки, бо ми всі знаємо, що виросли на Івасику та Лесику, на Колобку, а можливо, щось не знаємо, але і в дорослому віці, можливо, щось її прочитати. Ви знаєте, ні, не буду казати, що читати, я просто пораджу. Головне, читайте. Щонебудь читайте, хоча б там, я не знаю, раз на тиждень обов'язково намагайтеся знайти цікаву книжку, яка вам внутрішньо подобається, вам подобається слово автора, слово письменника. Обов'язково читайте, і хто знає, можливо, ви станете, якщо не письменником, то, можливо, сценаристом. Можливо, докладете свої зусиль. Можливо, журналістом, можливо, редактором. Коротше кажучи, колегою нашою так, можете так. стати. Ну, ми вам дуже дякуємо. У нас була Оксана Шпортко, дитяча письменниця і до того ж автор курсу «Хочу стати письменником». Ми вам бажаємо великих успіхів дякую. У ваших курсах і натхнення вам не тільки о 9 ранку. Дякую. Ну, а з приводу 9 ранку у мене до вас, наші глядачі, питаннячко. Вона вже майже наступила.
Та 9. 22 серпня, друзі, попереду чудові свята. Наша країна відзначає свій день народження, день незалежності. День прапора. День прапора завтра. Це можливість все ж таки привітати один одного з тим, що наша з патріотизмом країна все ж таки розквітає, і ми цьому радіємо. Тому що, бачите, у нас є і казки українською мовою пишуться. І такі чудові свята, і такі чудові ведучі. Завтра, наприклад, вас вітатимуть у цій студії Ігор Мартиненко та Олександр Димов, які розкажуть вам про дійсно традиції свята Дня Прапора, про актуальні новини. Ну, а нам з Іваном Марудачем час з вами потрошку вже прощатися. Юліана Глава була сьогодні в студії. Ми вам бажаємо сьогоднішній день провести казково. Саме так. Гарного дня.